Вінницька область – найкомфортніший регіон для ведення бізнесу в Україні. Про це заявили у Всесвітньому банку. Там зазначили, що це єдина область, де підприємці позитивно оцінили поточний стан ділового середовища. І додали, що потрібно допомагати розвиватися не тільки великим містам. Європа дуже настаює на розвитті регіонального потенціалу, щоб не було сосредоточення, так як в деяких станах було до сих пор, на центральному місті, столиці. А этот поток денег, поток инвестиций шел в региональные русло. Оцінювання проводилося за адаптованою методологією Світового банку на основі опитування вітчизняних підприємців. У ньому взяли участь 2500 компаній. Максимальний бал, який могли отримати регіони – 600. Легкість ведення бізнесу визначали за кількома параметрами – створення підприємства, сплата місцевих податків, одержання дозволів на будівництво, оформлення земельної ділянки під об'єкт нерухомості. А для більш ретельної перевірки цьогоріч вирішили додати новий компонент – електронні сервіси. Якщо ви спілкуєтесь тет-а-тет з мережею інтернет, це абсолютно інша історія. І врешті-решт це банально дешево, тому що коли порахувати, наприклад, скільки бізнес відправляє свого співробітника, готує йому пакет документів, роздруковує його, йде цей працівник, подає документи, потім їх забирає, витрати на один такий похід ніби невеликі. Але в масштабах країни це мільярди гривень. Найбільшою проблемою, спільною для багатьох регіонів, експерти назвали підключення підприємств до електромереж. За цим критерієм Україна посідає 128 місце в світі. І для того, щоб ця ситуація змінилася, закликають владу на місцях усіляко цьому сприяти. Марічка Мельник, Анатолій Газієв, Перший діловий.